Робота кипить. Вже з самого ранку по вулиці Шухевича тривають активні ремонтні роботи. Кілька машин та працівники ШЕУ, так би мовити, зрізають горби на асфальтному покритті. Цій події найбільше радіють водії, адже, кажуть, капітальний ремонт цієї дороги не робився ніколи. А от горбистість асфальтного покриття завдавала чимало клопоту. Майже кожного дня їжджу тут, скажімо так, стараюся оминати цю дорогу іншою якоюсь. Взагалі, ну, якщо буде краще, то будемо їздити, а так обминаємо постійно. Даний відрізок дороги, саме вулицю Шухевича, на моїй пам'яті не ремонтували, саме по капітальному ремонту. В зв'язку з цим, за ці роки дорога просто перетворилася, ну, вона була в жахливому стані. Навіть ям, по суті, не було, але горби, важковаговий транспорт їздить, він відповідно дорогу збиває. Ну, моїх більшість знайомих водіїв, які вони намагаються вулицю Шухевича станом на сьогодні обминати. Я проживаю на Шухевича 2 в цьому будинку. Мені простіше, взагалі, по принципі, простіше виїжджати через арку на цю вулицю. Ну так як ця дорога в жахливому стані, я їду своєю машиною, часто можу днищем зачепитися. Я просто беру, об'їжджаю через Коновальця і тут виїжджаю біля Око. Так, це далі, але мені простіше проїхати там, чим щоб не пошкодити свій автомобіль. Нагадаємо, що ще тиждень тому на цьому місці активісти влаштовували акцію, під час якої білою фарбою обмальовували вибоїни, потім викликали поліцію, з якими, зокрема, і вимірювали ями та канави. Втім, на цьому все і закінчилося. Тому активісти влаштували ще один автопробіг за європейські дороги, але вже на вулиці Макарова. Позавчорашня акція закінчилася на вулиці Макарова тим, що начальник ШЕУ не має коштів на ремонт, навіть на явковий ремонт вулиці Макарова. Як ми бачимо, кошти на вулицю Шухевича вони знайшли. Це було виділено біля 200 тисяч гривень на сьогоднішній ремонт. Подальше ми будемо добиватися все ж таки ремонту на вулиці Макарова. Хоча Юрій Шкурник зазначає, що ще вчора керівник ШЕУ скаржився, що коштів на ремонт вулиць Шухевича та Макарова немає, а вже зранку ремонтні роботи на Північному таки розпочалися. Разом з тим, активісти кажуть, що масовий пробіг за участі водіїв із інших міст України не відміняється. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.